Козаки проти вовкулаків у Києві на Лисій горі, традиційному місці шабашів, нині знімають кіно «Казку». І автори провели опитування сучасним дітям цікавіші негативні персонажі – вампіри, вовкулаки, відьми. Тож у касті їх багато і вони яскраві. А от за добро в ній герої, яких зіграли Ада Роговцева, Остап Ступка, Володимир Горянський, Наталя Сумська. Дмитро Литвиненко поїхав подивитися. Ліс на Лисій горі козака навчають, як рубати вовкулаків. Це буде перший український фентезі, фільм «Казка старого Мельника». Сьогодні на майданчику знімають трюки. Нібито комп'ютерні часи зараз, і казки роблять комп'ютери, а тут на Лисій горі все по-справжньому. От козаки зараз його спиною будуть бити об дерево. Головне, щоб дерево не пострадало. 3, 2, 1, начали! Топ! Ось хлопець видерся на дерево, до нього прив'язано трос. Коли стрибають донизу, вгору злітають повітруля з козаком. Вовкулаки та повітрулі полюють на людей, вони лихі. Ну, ми теж думали, що це щось добре, на самом деле. Ну, от оказалось, такий от персонаж, таким ми його побачили. Як повітрулі стали злими, режисер фільму Олександр Ітагілов каже. А вони не дуже лихі, просто мають кепський настрій та зуби. В тому, до речі, педагогічний ефект. Значить, треба об'яснити нашим дітям, що зуби краще чистити. Утром і вечором. Ось повітрулі прямують на другий майданчик до табору вовкулаків. Він також буде на комп'ютерний, побудували фортецю. Сцени тут уже знято. Перевертні тримали в полоні козаків, які з купою викрутасів втекли з кліток. Тепер тут майстер-клас зубивства чортівні для учнів другого класу. Перший поріз, другий поріз і третій поріз. Діти від того в захваті. Каскадер переходить до розчленування. Нам потрібно отрубити вовкулаку руку. Отрубаємо руку. Да. Он кричить на руку, да, как будто отрубленная, да? І засовуємо йому сюди в живот. Питаю вчительку, чи не занадто цікаво дітям? То про кров, про те, як руки відробити. Ну, вони розуміють і грають в комп'ютерні ігри. Нового тут для них нічого не буде, певна жінка. А я бажаю зрослих фільмів. Гаррі Поттера. Я не люблю Гаррі Поттера. Наостанок діти починають бавитися у вовкулаків. От налаштували діток, такі казочки. Остап Ступка, що грає в фільмі персонажа максимально позитивного козака Тюхтія, просить не дивуватися. Дітям подобаються ті, хто робить те, чого не можна. Більш яскраві персонажі. Це не вчора придумано, що негативні персонажі більш привабливі і більш цікаві були, є і будуть завжди. Позитивний персонаж і у Ади Роговцевої. Каже, її онук 4 роки. Слава Богу, нечистою силою поки не цікавиться. Машинки, літачки. Все життя, доки існує людство, діти інші. І так має бути. Треба питати, які ми. Це треба ваша проблема. Треба слідкувати, треба коригувати, треба виховувати. Українське фентезі «Казка старого Мельника» має вийти на екрани в січні. Дмитро Литвиненко, Олексій Синельников, програма «Вікна СТБ».